Обшук у громадянського журналіста в окупованому Криму. Сьогодні о 8 ранку у Вічки до будинку кореспондента Кримської солідарності Зідана Аджикілямова навідалися окупаційні силовики. За їх словами, вони прийшли на огляд будинку, але Зідан Аджикілямов стверджує, що за фактом відбувся обшук та пов'язує це зі своєю журналістською діяльністю. Я вважаю, це все одно определенне давлення. Да? Я сказав їм, що це зв'язано, наверное, з моєю діяльністю. Почему? Потому что я корреспондент Крымской солидарности, который постоянно освещаю все обыски, все события, которые происходят в Крыму. И я говорю, наверное, с этим это связано. Імітація вшанування та споплюження пам'яті. Так, окупаційна влада Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим відзначила роковини геноциду кримсько-татарського народу. До пам'ятної дати відкрили частину меморіального комплексу «Сюрень» поблизу Бахчисарая. Від місцевої залізничної станції 77 років тому депортували кримських татар. Втім, сучасні окупанти по-своєму зобразили трагедію. На меморіальних плитах жодної згадки про геноцид. Лише перелік репресованих народів, де кримські татари стоять лише в загальному переліку з німцями, італійцями, вірменами, болгарами та іншими. Відсутні й озброєні НКВДисти, які силою тягнули кримських татар до вагонів для худоби. На відкритті псевдомеморіалу виступив Аксьонов. Наголосив, що кримські татари не єдині постраждали і вже, мовляв, реабілітовані Путіним. А на своїй сторінці ВКонтакті написав, що трагедія має навчити єдності між народами. Тогда народ выселяли, скажем так, под дулами винтовок, и советские солдаты, если мы посмотрим фильм «Хайтарма», как загоняли в вагоны, почему здесь, вот те, кто задается вопросом, почему здесь не изображен вот этот солдат с винтовкой, который гнал людей именно к этому поезду. Естонія долучиться до Кримської платформи та обстоюватиме права кримсько-татарського народу. Такі плани озвучила прем'єр-міністр Кая Калас на зустрічі з заступницею міністра закордонних справ України Еміне Джопар та членами Меджлісу. Під час візиту до Києва естонська делегація відвідала експозицію до роковин геноциду кримсько-татарського народу та обговорили сучасне становище в окупації. Кая Калас привітала ініціативу створення Кримської платформи і наголосила, що світу треба нагадувати про злочини окупантів. Ми маємо пам'ятати про те, що відбувається зараз, і не закривати очі ні на історію, ні на теперішні події. І не дозволяти світу закривати на це очі. Мовляв, все добре. Наша зустріч була дуже ефективною та плідною. Ми обговорили як проблеми кримсько-татарського народу, так і шляхи, як Естонія може підтримати, допомогти у цій боротьбі. Так вот, Эстония и вот другие 3 страны Балтии, это Латвия, Литва, это, можно сказать, наиболее самые близкие. Ну, уже еще присоединить туда еще Польшу, которые всецело искренне, от всей души стараются помочь нашей стране, солидарны с нами. И это во многом объясняется с тем, что они лучше знают проблемы. Они пережили, в частности, балтийские страны, хотя у них не было тотальной депортации, но тисячі і тисячі людей їх депортували під різним предлогом. Балтійські країни, і в першу чергу Естонія, це ті країни, де не треба шукати зайвих аргументів, аби переконувати, пояснювати контексти. Вони розуміють, тому що вони проходили цей шлях, і прем'єр-міністр сьогодні на цій зустрічі з Меджлісом кримськотатарського народу теж на цьому наголосила. Пані Кая Калас, коли вона була євродепутатом в 2014 році до 2019 року, вона активно підтримувала трек Криму. І вона розповідає і каже, що надзвичайно важлива ініціатива Кримська платформа. Я розкрию невеличкий секрет. Нам повідомили, що президентка Естонії прийме участь у Кримській платформі. Геноцид повторюється. В роковини примусової депортації кримсько-татарська та українська громади Брюсселя пікетували Європарламент. Серед місця бельгійської столиці люди вийшли з національними прапорами та плакатами, щоб нагадати європейським політикам про злочини сталінського та путінського режимів. На тлі російської окупації пікетувальники просять допомоги від парламентарів, щоб кримсько-татарський народ міг вистояти проти свавілля агресора. Сейчас, можно сказать, то же самое творится, что в 1944 году. Репрессии,
инакомыслящих людей, кто не согласен с властью, всех на многих разгружают уголовные дела, многих сажают без причины или причину находят сами, просто подбрасывают или литературу, или что-нибудь еще. И объявляют людей террористами, запрещенной какой-нибудь организацией. Новая беда не заставила себя долго ждать. Сейчас в Крыму происходит гибридная депортация. Тысячи людей вынуждены покинуть свои дома из-за оккупационной политики России. Обыски, аресты, похищения, убийства, огромные сроки тюремные по выдуманным абсолютно делам. Мы призываем весь мир обратить на нас внимание и защитить наш многострадальный народ. НАТО має системно протидіяти російській загрозі та діяти єдиним фронтом. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак на засіданні військового комітету Північно-Атлантичного альянсу. Наголосив, що Україна щодня протистоїть імперським амбіціям Москви. Росія порушує стабільність не лише нашої держави, а й всього світу. На комітеті також обговорили російські методи гібридної війни та домовилися співпрацювати в Азово-Чорноморському регіоні. Росія продовжує вперто демонструвати свою дестабілізуючу поведінку, включно з порушенням українського та грузинського суверенітету і територіальної цілісності. З генералом Хомчаком військовий комітет обговорив ситуацію навколо України та реформи в Збройних силах України. Начальники оборонних структур Альянсу підтверджують свою повну підтримку суверенітету та територіальній цілісності України та обговорили майбутню співпрацю в Чорноморському регіоні та навколо нього. На Східному фронті 6 ворожих обстрілів. Окупанти жодного разу не застосували артилерію. Але в районі Пісків, Світлодарська, Зайцевого, Красногорівки та Авдіївки відкривали вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На щастя, втрат в лавах Об'єднаних сил немає, а ворожі провокації українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 19 травня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Встановити усіх причетних до вчинення злочину проти кримських татар у 1944 році, щоб відновити історичну справедливість відносно цілого народу. Керівник прокуратури автономії Ігор Поночовний заявив, що у ході кримінального провадження за фактом геноциду кримськотатарського народу вперше було надано юридичну оцінку злочинним діям радянської влади. Також були встановлені особи, причетні до його вчинення. Окрім вищого керівництва Радянського Союзу, повідомлено про підозри і керівникам нижчої ланки, які брали безпосередню участь у депортації кримськотатарського народу, повідомив Поночовний. Відносно корінного народу Криму було вчинено особливо тяжкий злочин з точки зору як національного, так і міжнародного права. Саме тому з метою надання належної правової оцінки діям осіб, які причетні до вчинення цього злочину, що не має строків давності, прокуратура автономії здійснює якраз процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом геноциду кримськотатарського народу. Протягом 7 останніх років з початку окупації Криму Росія знову почала переслідувати кримських татар. Цього разу через підтримку територіальної цілісності України та релігійні переконання, каже керівник прокуратури автономії Ігор Поночовний. Тобто, незважаючи на вчинення 77 років тому злочину проти людяності, на даний час після окупації півострова вже Російська Федерація продовжує вчиняти воєнні злочини проти цивільного населення в Криму. Лише ці всі злочини якраз спрямовані на витіснення всього проукраїнського, в тому числі і кримськотатарського, українського населення з території півострова. Минулої доби, 18 травня, в Україні на ковід захворіли 5138 громадян. Серед них 260 дітей та майже 200 медичних працівників. В лікарні через важкий перебіг хвороби та ускладнення доправили половину нових хворих – 2269 українців. Найбільше нових випадків коронавірусу підтверджено в Харківській області – 567. Близько 460 людей захворіли в столиці та Дніпропетровській області. Донецька та Київській області, де виявлено по 336 випадків, останні у так званій п'ятірці лідерів захворювання. За добу не змогли побороти хворобу 227 українців. Одужали 17 102 громадян.
В окупованому Московією Криму за добу виявлено 92 нових випадки ковід. 60 кримчан доправили до лікарень. Не перенесли наслідків хвороби 5 людей. Натомість побороли підступну недугу трохи більше 200 мешканців окупованого півострова.